Доброго дня, шановні телеглядачі. Починаємо наш традиційний огляд преси. І знову-таки традиційно починаємо з газети КП в Україні. На першій сторінці Сергій і Сніжана Бабкіни розповідають про свого маленького новонародженого синочка. Назвали його Єлісєй. І, власне, хто симпатизує цій парі, яка дуже часто з'являється на наших телеекранах, то може прочитати про цю радість, яка трапилася в їх сім'ї. Ну і, звичайно, газета приділяє велику увагу політичним і навколополітичним питанням. Ну, зокрема, розповідається про те, що у адміністрації президента Володимира Зеленського трошки пом'якшили дрес-код для відвідин і для самих працівників. Я згадую, коли я ще була початкуючою журналісткою, то мене попередили, що не можна заходити в обком партії у брюках, просто скромні брюки. Треба було обов'язково бути в спідниці. Отож, часи міняються і, на щастя, якщо сам президент, звичайно, в шортах на роботу не прийде, то відвідувачі можуть собі це, виявляється, вже дозволити. Ну і люди, які нас здивували, я зазвичай не приділяю уваги цій рубриці, вона дуже такі маленькі, коротенькі повідомлення, але цього разу хотіла б сказати, що особисто мене здивував Дмитро Комаров тим, що він побрався з Міс Україна 2016 Олександрою Кучеренко. Хто слідкував за телешоу «Танці з зірками», то бачив, що Дмитро якраз у парі з цією гарною, розумною дівчиною брав участь у цьому шоу, і тоді вже здалося, що в них якісь почалися романтичні стосунки, і ось підтвердилося це вже у конкретних фактах. Ну, будемо бажати здоров'я і благополуччя, і любові цій парі. Ну і велика стаття, знову-таки, як повертаємося до політичної теми, яка називається «Списки «Слуги народу» очікують серйозні чистки». Ми вже знаємо, що кілька людей, в тому числі наш земляк, пішли з цих списків з тих чи інших причин, з попередніх. Ну і це інтерв'ю з такою назвою дає Дмитро Разумков, який очолює, власне, партію «Слуга народу». Велике інтерв'ю, я думаю, що багатьох воно зацікавить, адже Одеса великою мірою голосувала саме за цю партію, тим, що обрала Володимира Зеленського, власне, і тепер теж має намір, як показують соціологічні дослідження, голосувати за цю партію. Отож, можна ознайомитися, чи варто це робити, чи не варто, і які попередні вже є люди у цих списках. Цікава стаття, яка називається «Велика різниця. 5 євро від Омеляна перетворилися в 100 євро від Flixbus». Мова йде про автобусний лоукостер, який оголосив о тому, що знову хоче попрацювати в Україні. І газета розбирається з тим, чи отримуємо ми, пасажири, вигоду з такої співпраці на теренах України. Омелян, я нагадую, це міністр інфраструктури, і саме від нього залежить, чи буде така угода укладена. Газета «Аргументи і факти в Україні» на головну свою першу сторінку виносить тему розпродажі. Впізнаємо безкоштовний сир. Ну, ми знаємо, що сир – це один з найулюбленіших продуктів, що вже багато і в Україні з'явилося виробників. Власне, ми зараз в основному купуємо вітчизняних і від великих вітчизняних сир вітчизняного виробництва, і від великих якихось корпорацій, і від маленьких приватних підприємств. І ось махінації зі знижками, як хитрі продавці намагаються нас обманути, обдурити. Ну, газета про це докладно дуже розповідає, і як сир, який застарів і вкрився пліснявою, нарізають, і так далі, і так. Одним словом, щоб уникнути поганого продукту, неякісного, варто ознайомитися з цією публікацією. Ну, знову-таки, публікація про те, чому і хто йде нині у Верховну Раду. Вона називається «Нові і старі, ліві і праві». Теж дуже докладний аналіз і теж
оскільки нас все-таки незабаром, чи то в липні, чи трошки пізніше, як скаже Конституційний суд, очікують вибори, то варто з нею ознайомитися. Ну і тема літня, чи варто віддавати дітей на літо до бабусів і дідусів, чи то в село, чи то просто від батьківського дому. Ну, такий аналіз, він трошки з гумором, але і дуже серйозний водночас. Теж варто ознайомитися, оскільки канікули, і багато хто з батьків якраз користуються нагодою віддати дітей до своїх батьків. Ну і цікава публікація, називається «Чайка на орбіті». Це хроніка і помилки епохального польоту Валентини Терешкової. Ми пам'ятаємо, що саме Валентина Терешкова стала першою жінкою, яка стала жінкою-космонавтом, яка полетіла у космос. Американці в цьому питанні трошки відстали. І в них набагато пізніше перша американка подолала це. Ну, а, власне, цікаво ознайомитися, які ж були помилки епохального польоту. Ну, і ми всі вже знаємо, всі вже аплодували нашим юним хлопцям, членам збірної України юнацької по футболу. Всі за них раділи, але ось іде аналіз, хто саме став чемпіоном, які були цьому передумови, і які перспективи можна очікувати від юних чемпіонів світу. Ну і переходжу до газети «Жизнь на пенсії». Вона, як завжди, номер 90, як завжди, дуже багато інформації, яка стосується пенсійного забезпечення. Але водночас тут є інформація про те, що в Україні в першому кварталі 2019 року середньомісячна заробітна плата зросла порівняно з аналогічним періодом минулого року. Не знаю, чи ми відчули це чи ні, однак наводиться статистика і водночас говориться, що більше ніж на 20% зросла ця зарплата, а найбільшу середньомісячну зарплату у першому кварталі поточного року отримували працівники авіаційного транспорту і фінансової та страхової сфер діяльності. А ось найменшу – працівники сфери поштової та кур'єрської діяльності. У них, хоч вона і зросла порівняно з першим кварталом 2018 року, але є на сьогодні найнижчою в країні. Верховна Рада прийняла за основу законопроект про підвищення відповідальності за відмову в пільговому перевезенні в транспорті громадян. Ось буквально днями в Одесі знову був випадок, коли водій не захотів пускати пільговика, воїна, який приїхав зі сходу країни, у салон безкоштовно і його ображав, причому це було в присутності маленького сина цього військовика. І ось нині документ новий передбачає підвищення розміру штрафу з 136 до 2550 гривень за безпідставну відмову в пільговому перевезенні громадян. І зараз це особливо потрібно, оскільки такі випадки набувають суспільного розголосу. І такі випадки, на жаль, не поодинокі. Ще одна цікава новина. Касаційний цивільний суд Верховного суду при розгляді певної справи зробив висновок щодо обов'язку батьків платити аліменти на повнолітню дитину до досягнення нею 23 років за умови, яка вона навчається не лише на стаціонарі, а й заочно у якомусь вищому навчальному закладі і потребує матеріальної допомоги. Звичайно, якщо батьки здатні таку допомогу надавати. У кого діти, студенти, і ви платите чи не платите такі гроші, надаєте допомогу, варто ознайомитися з новим документом. Цікава новина. Папа Римський Франциск змінив англійський текст християнської молитви «Отче наш». Рядок «І не введи нас у спокусу», тобто виходить, що ніби Господь вводить у спокусу, тепер буде звучати «І не дай нам впасти у спокусу». Таким чином, пояснив глава католицької церкви, підкреслюючи, що Бог не вводить людину у спокусу, а допомагає її уникнути, вибратися з неї. Раніше таким чином було змінено французький текст молитви. Сподіваюся, що ми до цього дійдемо. Справді дуже така потреба в цьому є, як виявляється, адже рішенню понтифіка передували 16 років досліджень біблійних текстів, і богослови дійшли висновку, що
Початковий текст молитви, виголошений Ісусом Христом арамійською мовою, був спотворений після перекладу на грецьку та подальшого переказу на інші європейські мови. Газета «Теледом», багато інформації, яка стосується саме нашої Одеси. І говориться про те, що літній сезон в Україні та Одесі офіційно відкритий. І традиційно на вулицях всієї країни починають з'являтися баштанні колодязі, тобто великі металеві сітки з кавунами і динями. Медики застерігають, що рання городина може бути переповнена нітратами і пестицидами, і тому в Одесі збираються провести масштабний рейд по цих баштанних криницях, щоб убезпечити нас від покупки шкідливої і отруйної продукції. Будуть це робити працівники санепідемстанції. Також на Одещині будуть розвивати один з напрямків зеленого туризму – апітуризм, тобто туризм, пов'язаний з споживанням меду та інших продуктів бджільництва, а також лікування ними. Про це розповідає начальник управління аграрної політики Одеської облдержадміністрації Іван Петров. Створено кластер, тобто таку групу на території Біляївського і Роздільнянського районів. Це агропромислова група з розвитку бджільництва, виробництва і реалізації меду та продуктів його переробки. Ну, як кажуть, удачі. Стало відомо, хто буде спеціальним гостем 10-го ювілейного Одеського міжнародного кінофестивалю. Це легендарна французька актриса, двічі володарка премії «Сезар» за кращу жіночу роль Катрін Деньов. Вона отримує почесну нагороду ОМКФ «Золотого дюка» за внесок у кіномистецтво, а також проведе майстер-клас. Сайт Одеса Медіа повідомляє, що 15 червня в Одесі запустили вже 5-й щорічний рейтинг 100 найвпливовіших одеситів. Проект був організований благодійним фондом «Журналісти за демократію» та інформаційною агенцією Одеса Медіа. За словами експертів рейтингу, особливість нинішнього проекту не тільки в тому, що він ювілейний, а й в тому, що проходити він буде в період найсерйозніших політичних подій і змін у житті країни. Оргкомітет уже вивісив попередній список, він складається майже з 400 осіб, можна додавати своїх аж до 14 липня, а вже 15 липня експерти і ті, хто буде голосувати на сайті, підіб'ють підсумки, і ми, власне, взнаємо, хто ж ця впливова сотня. Ну, і я хотіла б завершити дуже такою приємною новиною. Учасниця телешоу «Голос діти», одеситка юна, підкорила суддів вибуховим виконанням хіта «The Beatles». Це 9-річна Поліна Бабій, і вона підкорила кількох відразу тренерів. До неї повернулися і дует «Время і стекло», і «Дзіндзьо», і навіть відбувся між ними таке змагання відбулося за дівчинку. Поліна вибрала «Время і стекло», і ми сподіваємося, що вона піде далі в проєкті. І взагалі зичимо цій дівчинці, з якою ми давно знайомі, бо вона вже виходила, інтерв'ю з нею виходило на сторінках журналу «Фаворит» і на наших сайтах, була учасницею рейтингу, який проводить Південно-Український медіахолдинг «100 талановитих дітей Одеського регіону». І ми їй зичимо удачі у всіх її намаганнях, у всіх її успіхах стати популярною співачкою. Вона впевнено йде до своєї мети. Медична реформа в нашій країні триває, і я впевнена, що немає жодної людини, яку б це не цікавило. В Одесі до процесу реформування медичної галузі долучилися і приватні установи, і, звичайно, державні насамперед. Але й виникають нові форми. Ось, скажімо, в Одесі десь рік тому започаткували мережу амбулаторії сімейного лікаря. Днями в Одесі відкрився вже другий філіал цієї мережі.
що це за нова форма обслуговування медичного сервісу, хто працює там, які послуги надають. Про все це ми розмовляємо з нашими гостями. Представляю вам з задоволенням Маргарита Ковальчук, оперативний директор мережі амбулаторій сімейного лікаря, і Катерина Білова, директор по роботі з ключовими партнерами мережі. Добрий день. Добрий день. Ну, насамперед хотіла б спитати, кому спало на думку в Одесі, в якій і так дуже багато медичних установ і закладів, створити щось нове. Поделимся на самом деле. Действительно, это команда единомышленников, которые имеют опыт работы как в страховой медицине, в финансовой сфере и в сфере здравоохранения. То есть, имея опыт и знания, да, как это может работать, мы объединились и взяли все то хорошее, что имеем в опыте, и, соответственно, то, что дает на сегодняшний день медицинская реформа. И решили создать такой уникальный проект, как сеть частных амбулаторий сімейного доктора. Ну, в чому полягає, власне, суть, відмінність від інших установ? Мені, наприклад, не зовсім зрозуміло. У мене є свій центр медичний, куди я ходжу, колишня поліклініка, і там є сімейні лікарі. А у вас? Сеть амбулаторий семейного доктора открывалась параллельно, да, с началом самой медицинской реформы. Медицинская реформа что предполагает? Да, выбор своего семейного доктора и заключение с ним декларации с целью получения ряда услуг, которые гарантирует государство абсолютно бесплатно. И, соответственно, мы, привлекая к нам в наши медицинские центры семейных докторов, хотели, чтобы население города Одессы получало услуги, которые гарантирует государство, на высоком европейском уровне качества. Совмещает в себе, да, и бесплатные услуги гарантированы, да, в сети частных медицинских учреждений, которые являются наша амбулаторія сімейного. Ну тоді у вас мають бути якісь взаємини з державними установами, які будуть фінансувати вашу діяльність? Абсолютно так, абсолютно так. У нас заключены в амбулатории семейного доктора, заключены договора с Национальной службой здоровья, которые дают нам право эти договоренности, договорные отношения заключать декларации ровно так, как и все государственные поликлиники в тому числі. Тобто людина, яка, скажімо, або не задоволена місцем розташування своєї поліклініки, або не знайшла там лікаря, який би їй сподобався, і від якого вона гарантовано отримує якісні послуги, може звернутися до вас. Да, абсолютно так. Вы абсолютно правы и в этом направлении. Более того, если раньше были нюансы по поводу участков, адреса прописки, либо привязка к проживанию, то на сегодняшний день нам в рамках медицинской реформы позволяет обслуживать любого гражданина Украины, и даже будь то не одессит, если он прописан не в Одессе, проживает здесь. То есть наше медицинское учреждение, мы их, знаете, так позиционировали как поликлиника у дома. Это удобно, это качественно, тут европейское качество в рамках там, ряда услуг бесплатных. Поликлиника біля дому и для всех. Абсолютно так. Абсолютно так. Вы знаете, когда мы создавали или продумывали данный проект, естественно, мы его формировали, продумывали как бизнес. При этом, войдя в него, мы поняли, что есть еще одна миссия, которую мы хотели бы нести, и она, вы знаете, социальная миссия. Почему? Потому что на сегодняшний день, встречаясь с большими коллективами, да, принимая у себя потенциальных пациентов, мы понимаем, что многие люди еще многого не знают о самой реформе. То есть какие права и возможности есть в рамках этой реформы, какие услуги они могут получить бесплатно, какие блага, да, дает государство на сегодняшний день. И к ответу на ваш вопрос относительно чем мы все-таки отличаемся и, наверное, что хорошее взяли и несем в этой реформе, о том, что реформа говорит о том, что деньги идут за пациентом, да, и на сегодняшний день, наверное, задача доктора настолько качественна с точки зрения оказания медицинских услуг, и не только медицинских услуг и получения сервиса, потому что на самом деле, да, сегодня люди хотят получить той сервис и качество услуги, обращаются к нам. Ну, тобто, скажімо, я прийшла, мені все сподобалося, я пораджую своєму чоловікові і сусідам, і, ну, сарафанне радіо в Одесі працює. Абсолютно так. И реформа дает нам, наверное, самое главное, да, в этом вопросе, это возможность выбора. То, о чем говорила Екатерина непосредственно, я могу выбрать своего семейного доктора независимо от места проживания, от места прописки. Главное, чтобы мне было территориально удобно обращаться к тому доктору, возможно, где я проживаю, а может быть и где я работаю, да, потому что на работе мы все-таки проводим достаточно много времени.
безумовно. Тоді, мабуть, і має ваш центр працювати в такі години, коли державні установи, як правило, не працюють. Да, у нас, да, абсолютно верно. График работы продумывали действительно очень удобно, чтобы и в рабочее время кто работает, мог посетить, и те, у кого есть больше времени, с 8 утра до 8 вечера, в субботу в том числе. Ну, це дуже важливо якраз, тому що, як правило, ми не встигаємо, там до 6 працює і все, і ми не можемо потрапити. Да, и более того, далее продумывая более глубже этот проект, ну, в части сервисности в том числе, это контакт-центр, где каждый пациент может записаться и прийти на свое время, то есть не ожидая в очередях. Тобто по интернету, так як зараз уже налаштовують? И в том числе, да, это могут быть электронная очередь в интернете, либо по телефону наш контакт-центр, записываются к доктору и приходят. То есть вот такой фактор отсутствия, ну, все ж мы на самом деле приходим не здоровы, как правило, да, и вот исключая фактор общения и очереди, это то, что, как правило, ну, всем людям не нравится. В ожидании, особенно если мы приходим на работе, отпросились, есть конкретное время, это как раз вот... Ну, це дуже важлива складова сервісу якраз. Ну, мені здається, мені як бабусі, а багатьом мамам і бабусям і дідусям дуже важливо те, що у вас не лише сімейні лікарі, а й педіатри. Тому що якраз до педіатрів у нас, як правило, ще більш високі вимоги, ніж до своїх сімейних лікарів. Ми хворіємо, ну, вже як є, а от наші діти – це найцінніше. Отаке поєднання, це від самого початку ви розуміли, що потрібні і сімейні, і педіатри, так? Да, абсолютно это так. Ну, на самом деле, действительно, у нас есть семейный доктор, который принимает и детей, и взрослых. При этом есть конкретно выделенный педиатр, который работает только с детками. То есть, другими словами, это можно обслуживаться у семейного доктора всей семьей, не разделяя на деток и взрослых, и людей такого уже почтенного возраста в том числе. Поэтому, ну, предусмотрели и так, ви знаєте, по старинці «хочу педіатр», значить педіатр. Ну так, люди звикли, що це має бути окремий спеціаліст, тому треба йти на зустріч їх бажань. Чи може ваш сімейний лікар прийти на виклик додому до когось? Да, абсолютно так. Это действительно то, что мы оставили в рамках самих деклараций. Эти вызовы остаются бесплатными. На сегодняшний день, согласно законодательству, семейный доктор имеет право, да, делать выбор свой, да, или принимать решение о том, что он выходит на вызов, либо не выходит на вызов. В нашем случае, если пациент заключил декларацию, вызов на дом осуществляется в рамках декларации абсолютно бесплатно. Да, это где-то даже мы регламентируем в своей внутренней документации, где-то есть обязательно для наших врачей такой и элемент сервиса, и оказание качественной медицинской услуги, именно выход. Более того, хотела поделиться, потому что на самом деле очень много коллег из других городов, да, и из частных медицинских центров приезжают к нам и просят делиться. Абсолютно так, и, да, и просят делиться опытом и задают вопросы. Скажите, пожалуйста, какова у вас посещаемость или приход ваших пациентов? Мы говорим, вы знаете, 95-98% записавшихся пациентов приходят к нам на прием. Он говорит, как у вас так получается? Да, потому что 50-60% это непосредственно то, что есть у нас. А мы говорим о том, что наши доктора контактируют со своими пациентами не только в телефонном режиме, не только на приеме у доктора. Это все возможные мессенджеры, да, коммуникации непосредственно с пациентом. Мы говорим о том, что выбирая своего семейного доктора, заключая с ним декларацию, мы не только получаем гарантированные услуги, которые гарантирует государство бесплатно, мы получаем своего семейного консультанта. То, о чем говорила Екатерина, да, что семейный доктор обслуживает как деток, так и взрослых, и мы говорим о том, что это, наверное, здорово, да, когда доктор знает всю семью, знает анамнез, знает возможные заболевания. И наши коллеги уже делятся о том, что приходят семьи, которые планируют непосредственно деток, они задают вопросы своему семейному доктору. У кого-то есть аллергия, да, возможно, кто-то болел еще чем-то, и доктор дает уже возможные рекомендации. Або може направити до якогось вузького специалиста. Абсолютно так. Здесь еще один вопрос, куда мы пошли дальше, потому что действительно мы работаем с семейными докторами, да, и это такая первичное звено медицины. При этом есть ситуация, когда необходимо действительно обратиться к узкому специалисту, и наш семейный доктор направляет для того, чтобы утвердиться в своих знаниях, либо подозрениях в каком-то диагнозе, и получить консультацию своего коллеги, узкого специалиста. В связи с этим, да, у нас разработаны маршруты пациентов, то есть наш пациент никогда не выйдет из нашего медицинского центра с пониманием, что он идет
ну, допустим, Без понимания без даже, да. понимания, да, к кардиологу, и дальше что с этим Какому? делать? І до якого, і куди. Да. Ну, я знаю, що кардіологи у вас передбачені в Штатах ваших, Мгм. так? В Тому що ближайшій ми перспективі, да. знаємо, що серцево-судинні захворювання на першому місці, на жаль, по їх по Заболівання. хворобах і по навіть і по смертях, на жаль. Мгм. Тому, мабуть, тому такий вибір, так? Абсолютно. Мгм. Да, Нам абсолютно. дуже часто хочеться навіть, можливо, не прийти на прийом, а просто подзвонити, щоб нас вислухали уважно. І навіть порадили щось по телефону. Навіть цього Мгм. буває достатньо, щоб людина заспокоїлася. Вот именно поэтому, да, и разработан вот такая методика подхода клиента, да, мы говорим о сервисности на самом деле, мы понимаем, что работая в рамках медицинской реформы, вот то, чем делилась Маргарита, это деньги идут за пациентом, но важно, чтобы у нас пациент был и здоровый, и довольный, потому что он тогда от нас не уходит, да, мы все же говорим действительно о бизнесе в том числе. Ну, ми дуже часто жалілися, коли була ще радянська система, колишня радянська, скажімо, медицини, що нас просто лікарі не здатні, в них часу на це не було вислухати просто. Мгм. І тому от такий сервіс, він заспокоює людину, налаштовує. Як кажуть, є лікарі, до яких зайшов і вже стало легше. Абсолютно так, и наши врачи действительно делятся этим, что пациенты будут часто приходят, действительно послушали, да, и им становится легче. Что Или касается... я прошу прощения, да, я более того, вот это в продолжение темы, я вот так себе анализирую, то, что у нас поставлены цель, это наш семейный доктор закрывает 80 нозологий заболеваний. То есть, и мы к этому стремимся, и в том числе и повышаем постоянно квалификацию, отправляя на обучение врачей. То есть, другими словами, то есть 80% обращений остаются у семейного доктора, то есть без там, варианта прибегать к узкой специализации. То есть как можно меньше пациента куда-то отправлять. Это важно, потому что он доверяет, есть анамнез у семейного доктора, это семейный его личный консультант. І Ну, нарешті є навіть якісь таємниці такі, не всім хочуть оголошувати ще широкому загалу. Ось знає одна людина і є до неї довіра. Ну, тоді наступне питання визріло саме собою. Хто у вас працює? Де ви берете таких спеціалістів? Такой секретный такой уже, вы знаете, такой зоны. Ну, забирали, скажімо, найкращих з державних поліклінік. На самом деле, да, у нас команда врачей, та, которая уже сформирована, она растет в связи с тем, что у нас планируется к открытию и новые локации, 2 открылись, в ближайшее время открытие еще 2. И действительно мы на сегодняшний день смотрим врачей, и врачи сами обращаются к нам, потому что для них интересен этот новый, уникальный, не побоюсь этого слова, формат. Наши врачи — это врачи, которые работали и в государственных, муниципальных, коммунальных учреждениях. Это врачи, которые имеют опыт работы и практики в частных медицинских центрах. Это врачи, которые работали непосредственно на скорой помощи, да, то есть оказывали эту помощь в том числе. Поэтому действительно набираем команда, которая хочет двигаться с нами и развивать реформу и в рамках частных медицинских центров. А хто займається відбором? Я знаю, що ви економісти за освітою. Абсолютно так. А хто, власне, оцінює квалификацию лекарей? У нас есть медицинский директор, которого это его непосредственная обязанность, и он является медиком. Да, вот то, чего нам не хватает, знаете. Ну, може навпаки, може ви не будете вмішуватися в ту сферу. Каждый занимается своим делом, да, и это тоже так действительно. Медицинский директор, который очень тщательно подходит к подбору, ну, естественно, в свете его опыта и его коммуникации, это медицинское сообщество, ну, грубо говоря, где все друг друга знают. Поэтому и действительно это именно он. Более того, что в амбулатории нашей, которая как раз на прошлой неделе открылась на Троицкой, у нас принимают врачи, которые параллельно ведут научные работы и преподавательскую практику. То есть помимо того, что он семейный доктор, ведущий прием, еще и учит молодое покоління врачей. Тобто це преподавателі медінституту. Ну, це дуже важливий теж досвід. Ну, тому що він своїх колег може чомусь навчити, це, якщо має вже практику таку педагогічну. В Київському районі, наскільки я знаю, амбулаторія працює вже досить тривалий час, так? Да, абсолютно верно. Мы открылись в августе прошлого года. Ну, який досвід? І фінансовий, і лікарський. Расскажем, да. На сегодняшний день в Киевском районе у нас уже есть более 3000 пациентов. Если говорить непосредственно о приеме пациентов, то у нас график наших
наших врачей уже, да, на самом деле день в день он закрыт, то есть посещаемость достаточно велика. Щільна, да? Абсолютно так, да. И чем можем поделиться? Есть действительно определенные достижения, есть то, чем мы уже горды на самом деле, по тем отзывам, которые дают пациенты. Вы знаете, мы когда, действительно, вы сказали, мы экономисты, финансисты, да, все-таки нам важно, откуда приходят к нам люди, и сегодня мы уже имеем, знаете, такое сарафанное радио, о котором вы говорили, когда... Кто ваши пациенты? Да, приходят к нам пациенты, говорят, откуда вы о нас узнали? Они говорят, вы знаете, мне соседка рассказала, да, или мы проходили мимо, увидели объявление, нам рекомендовали. Вот, и наши пациенты, на самом деле, это детки от нуля. У нас, у нашего педиатра есть тройня. Мы вот горды тем, что да, это совсем детки с рождения, которых наблюдает и патронаж осуществляет наш педиатр. И Простите, я вспоминаю, я чуть-чуть влезу, это такая об эмоции, потому что мы на каждом совещании проводим, мы обязательно спрашиваем, как наша тройня? Они, знаете, такой стали вот часті нашої сім'ї, що це все-таки незвичайні пацієнти, і до них особливо турбота. Да, и есть у нас пациенты совсем почтенного возраста, 93-94 года. То есть пациенты абсолютно разные, да, от самых молодых до взрослых. І обмежень немає. Ну, скажімо, ви б могли не захотіти брати такого зовсім стареньку людину, тому що з нею більше ясно, що треба до неї більше уваги, і більше, можливо, їй якогось сервісу, а це гроші. От, ну, таких обмежень ви не ставите. Абсолютно не ставим, да, то есть наши врачи обслуживают всех пациентов. Более того, вы знаете, к нам приходит семья, которые супруги заключают на себя декларацию, заключают на своих родителей декларацию, говорят, мы хотим еще позаботиться о своих детях, и заключают на всю семью. При этом в нашем штате есть и семейные доктора, и педиатры, есть некая преемственность. Да, когда заключают декларацию с семейным доктором, кто-то говорит о том, что а ребенка мы хотели бы, да, заключить декларацию з педіатром. Ну, насамперед це зручно, вже знають одне приміщення. Я впевнена, що ці приміщення, мабуть, добре облаштовані, що там гарно все, що там затишно і є все необхідне для прийому. Абсолютно, да, поділимося. На відміну від багатьох наших дитячих поликлиник, на жаль. Так оно и есть. На самом деле у нас есть холл, у нас есть ресепшн, у нас есть администратор, у нас есть колл-центр, когда можно позвонить, уточнить, разъяснить какую-то информацию, записаться, да, помимо того, что можно записаться в электронном виде. У нас есть зоны ожидания. Зоны ожидания для деток и игровая комната. Когда родители пришли с ребенком, и ребенок не может уже сидеть на месте, он может провести время, да, в игровой комнате. При этом хотели поделиться, помимо того, что сама включает декларации тех бесплатных услуг, которые гарантированно мы оказываем абсолютно бесплатно. Я на самом деле, знаете, поделюсь, потому что проводя очень много встреч с коллективами, да, мы рассказываем, что же все-таки есть три формы. Нам важно этим делиться, независимо от того, придет к нам человек заключать декларацию или нет, какие возможности ну, у него такая есть. Просветницкая миссия. Абсолютно так. И нам часто задают вопрос, окей, хорошо, спасибо, скажите, а сколько же стоит декларация? Вот почему так важно нам рассказать, что государство на сегодняшний день дает, и мы это реализуем в рамках нашей амбулатории. И я всегда делюсь таким вот ярким, наверное, случаем, который у нас был. У нас пришла женщина почтенного возраста в рамках декларации сдавать бесплатный анализ крови, да, общий анализ крови. Манипуляционный, она до тех пор не разжала руку, да, до тех пор, пока не уточнила для себя, что не нужно ей будет заплатить ни за спирт, ни за ваточку, ни за шприц, да, и только после этого она согласилась. И вот мы поняли, да, что нам важно об этом говорить людям. І важливо таким людям, для яких кожна копійка абсолютно на так. рахунку. При этом мы говорим о том, что помимо тех услуг, которые мы оказываем в рамках декларации бесплатно, у нас есть ряд перечень услуг, которые не включают в себя декларации, соответственно, они являются платными. Ну, мабуть, це як насамперед дослідження якісь, які вимагають грошей, апаратура і ті ж лабораторні дослідження. Да, ну, безусловно, ряд лабораторных исследований действительно входит в декларацию на бесплатной основе, такие как общий анализ крови, мочи, холестерин, но действительно есть более расширенные, которые не покрываются. Ну, вони більш вартісні, тому. Ну, да, абсолютно так, но как минимум мы сейчас говорим о медицинской реформе, вот то, что мы гарантировано государством, это будет абсолютно бесплатно. Тут ряд, вот то, о чем говорит Маргарита, ряд исследований и лабораторных, диагностических, либо манипуляций, которые есть там в дневном стационаре. Да? В нашем каждой амбулатории оснащена
дневным стаціонаром, де Теж дуже важливо. Якщо Абсолютно лікар так. прописав якісь ін'єкції, людина може тут же Абсолютно. приходити Да, і внутри- кваліфіковано отримувати цю Да, допомогу. более того, это, знаете, тоже из нашего опыта, мы где-то такими вот, опять же, эмоциями, потому что мы живем этим проектом, это для нас он очень важен. И вот в эпидсезон наш семейный доктор отправляет направляет, точнее, в стационарное лечение там, тяжелая пневмония, и действительно это заболевание лечится только стационарно. На следующий день эти пациенты приходят к семейному доктору и говорят, доктор, можно мы будем 2 раза к вам ходить на дневной стационар, мы будем у вас капаться, будем лежать лучше у вас, ну, простите, мы там лежать в лучше тих дома. умовах, да. Ну, да, то есть все будем ваши А указания в дневном вакцинація стационаре. теж можливо в ваших умовах? Вы знаете, Да, поделимся. це На самом деле, спасибо, окрема тема. Спасибо, така. что задаете вопрос, потому Очень что в этом важная. вопросе мы флагманы и тоже в этом горды, Мгм. потому что мы, наверное, единственное частное медицинское учреждение, которое будет получать распределение государственных вакцин первыми, Мгм. да, то есть Мгм. получать будут все, но мы первые, кто это будет осуществлять, вот буквально на этой Мгм. неделе, до конца недели ждем уже распределения этих вакцин. Именно в графике Мгм. прививок, Мгм. которые Ну, тоже що особливо гарантируются. важливо для дітей, знову ж Абсолютно таки. так. Мгм. Катя, у вас така цікава посада, директор по роботі з ключовими партнерами. Що ж це за ключові партнери, скажіть? Спасибо за вопрос. Да, действительно, на самом деле у нас много есть внешних партнеров, с которыми мы работаем. В первую очередь это страховые компании, ассистирующие компании. Мгм. У нас с ними заключены договора на обслуживание их застрахованных лиц в наших сети амбулаторий Мгм. семейного Мгм. доктора. То есть мы оказываем услуги как первичной медицины, так и те дополнительные, которые входят в их программы страхования. Более того, наши партнеры не менее ключевые – это юридические лица, руководство которых заботится о своем персонале, такой мотивационный, знаете, Мгм. такой элемент по обслуживанию в наших Тобто у вас амбулаториях. є не лише сім'ї, не лише окремі пацієнти, а й колективи Абсолютно вже. так, Ага. абсолютно так. Это за основу, естественно, это коллектив, но у каждого сотрудника есть и члены семьи, которые точно так же, да, заходя через, ну, грубо говоря, через работодателя и приводят свою семью на обслуживание и декларирование в том числе. Мгм. Ну, дуже цікаво. Можу сказати, на жаль, чи на щастя, я вже заключила декларацію в своїй поліклініці. Сподіваюся, що там теж сервіс буде зростати. Але, звичайно, як одеситка, я бажаю вам успіху, бажаю, щоб люди зверталися до вас, тому що ваша ініціатива дуже гарна і, ну, скажімо так, вона дуже актуальна насамперед. І, ну, звичайно, Одеса знову-таки передує в цьому. Ви сказали, в інших містах поки що такого немає. Приїжджають лише за досвід. Абсолютно так. Да? Есть опыт Не и может практика, не да, радовать. врачей, да, предпринимателей, СПДшников. При этом в том формате, как это работает у нас, мы действительно флагман. Ділитися досвідом легко? Не? Легко делимся опытом. Более того, вы знаете, я скажу, что настолько открыты, что Ульяна Супрун, да, на своей странице рассказывала о нас и действительно о том формате существования нас как хаба, да, так называемого. Ну, власне, Ульяна отримала від вас найдієвішу підтримку. Вона побачила, як її реформи втілюються в життя. Абсолютно Можна так. нічого не говорити, а просто... Ну, более того, что, ну, я могу предположить, что она не могла предположить, что именно ее задумка будет вот в таком проекте Ну, звичайно. выражена. Поэтому, Мгм. естественно, для нее вот на своей странице написав о том, что вот такой вау-эффект, там, насколько можно было трансформировать и взять то самое хорошее из медицинской реформы, да, и воплотить ее на базе частного учреждения медицинского. Ну, молодці. Спасибо. Давай, спасибо. А які перспективи? Ви вже сказали між собою навіть 2 чи 3, так скільки філіалів найближчим часом? На сегодняшний день уже у нас 2 открытые амбулатории. Это на Таирова, на Эльфа и Петрова. Буквально на прошлой неделе это на Троицкой в центре города. Буквально через неделю мы открываем на поселке Котовского, на Полстовского. Тобто, власне, всі Да, ну, такі мікрорайони міста абсолютно будуть так. охоплені. Более того, на поселке в течение 1,5 месяца на поселке Котовск открываем еще одну локацию. Понимаем, что это большой действительно Ну да. район и охват, поэтому там будет 2 локации. И фонтан на 6-й станции фонтана, там будет тоже амбулатория, причем очень такая, мы там пошли уже глубже и шире, потому что там будет и узкая специализация, то, что мы вначале, да, вы спрашивали по узкой специализации, это будет гинекология, и кардиология, и лор направленности, то есть такой уже вот и с диагностикой более-более шире.
То Ну есть там вот якраз таким- у тому районі це необхідність, тому що там мало медичних закладів. Якщо в Абсолютно. центрі їх більше. Да, Мгм. И мы абсолютно услышали так. запросы наших пациентов, да, когда к нам приходят и говорят, а все-таки куда к кардиологу, да, то есть Мгм. это те 3 направления, которые мы видим наибольшее запросов наших Мгм. пациентов. И планируем к тому, что все-таки Фонтан это где-то между, да, Таирова, центром города, понятно, Мгм. поселок несколько удален, Мгм. вот, куда мы все-таки можем направлять наших пациентов, и мы будем уверены. Наостанок провокаційне питання. Я розумію, що є якась ревність від державних установ. Чи підтримує вас, чи підтримує вас департамент охорони здоров'я, міський, обласний? Мгм. Поддерживает, и мы им очень признательны за ту Мгм. реформу, которую они продвигают. Мы хотим идти в тандеме совместно, да, для того, чтобы реализовывать и внедрять эту реформу как можно больше или расширять ее, наверное, так. Мгм. Ну, я бажаю вам успіху і Спасибо большое. сподіваюся, що не хотілося, щоб люди хворіли. Хай вони приходять з профілактичними Абсолютно питаннями так. до вас. Турбота про їх здоров'я хай буде вашою спільною справою. Да, Спасибо вам большое. Спасибо.